our first presenter is Dr. Larissa Cherik, Doctor of Economic Sciences, Professor, Head of Department of Management at Volyn National University, named after Lesya Ukrainka. Yes, she will present the methodology which takes into account the degree of damage in demining losses, lost profits, and cost of restoration of forest ecosystems in the context of forest ecosystem services. So the author proposes relevant methods for each component of the assessment in the relevant indicators. In determining the sets of indicators, the author used those that can be calculated based on objective data or that have an international practice of the calculation. The choice of data sources for the calculation of damage and losses from losses or damage to forest ecosystems and objects within them in Ukraine as a result of hostilities are stipulated. Now I invite Larissa to start her presentation. Можете починати? Дякую. Вельмишановне товариство, хочу ознайомити, чому відбулось таке дослідження. Найперше, це було завдання Національної академії наук України, оскільки я співпрацюю з Інститутом ринку та економіко-екологічних досліджень Національної академії наук України Одеса. І ми також отримали завдання щодо розробки методики оцінки різних природних ресурсів, які ми втратили, які було пошкоджено в результаті збройної агресії. Ну, оскільки я єдина, хто десь більш детально працює над проблемами лісового комплексу і, відповідно, лісокористування, то от, власне, таку частину цього завдання виконувала саме я. І ще раз наголошую, що ці дослідження проводилися для того, щоб були створені єдині методичні підходи до оцінки збитків, шкоди, для того, щоб обґрунтувати судові претензії агресору. І, відповідно, отримати кошти на відновлення лісових екосистем. Зрозуміло, що проблема дійсно дуже складна, і ми розуміємо це в контексті саме екосистемного підходу, оскільки Україна має особливо північні регіони, високий рівень залізненості території, і ці лісові ресурси є основою для, по-перше, формування певного екосередовища нашої країни, і не тільки нашої країни, всього європейського континенту. Ну, а по-друге, це ресурсне забезпечення потужних господарських комплексів, які використовують лісові ресурси. Зрозуміло, що в цьому контексті збитки надзвичайно великі, і зрозуміло, що відновити ці ресурси буде важко. Важко в контексті як великих обсягів інвестицій, які буде потрібно вкласти, так і часу, оскільки ліси, там, не дивлячись на вікові їхні цензи щодо зростання і породного складу, все одно це тривалий період. Тому складнощі були, і, відповідно, я сьогодні презентую свою позицію, свою точку зору, не претендуючи на те, що ця методика є самодостатньою, що все враховано, але, власне, це результат напрацювань, які можна використати для доповнення, які можна розглядати як один з варіантів, що може бути застосований.
Відповідно, щодо такого якби базового забезпечення наших досліджень, що було прийнято за основу, це слайди 2 і 9, де ми і відобразили оці прийняті базові положення дослідження, які ми використали. От на даному слайді ви бачите 4 групи джерел, які було використано. Ми намагалися знайти прецедент подібних підходів до оцінки збитків в міжнародній практиці, і саме найперше те, що би було б пов'язано із збройною агресією. Небагато таких прецедентів, власне, 3, які були здійснені і відповідно вирішувалися в міжнародному арбітражу. На наступному слайді ви це побачите. Керівні документи міжнародних організацій щодо оцінки збитків. Ну, відповідно, підходи до оцінки навколишнього середовища. От найбільшою мірою, так, найбільшою мірою ми взяли досвід Кувейту. Ось прошу далі наступний слайд. Ось і відповідно випадок з Коста-Рікою та Нікарагуа. Тут коротко охарактеризовано, який був стан справи і на що, власне, робилися акценти при формуванні от тих претензій, судових претензій агресору, і що базували себе на екосистемному підході. Наступний слайд, прошу. Керівні документи міжнародних організацій. От, власне, те, що ви бачите на цьому слайді, це частина переліку, який ми використали і на які можна спиратися для обґрунтування цих претензій. Прошу наступний слайд. Це іде якби продовження цього переліку. І як ви бачите, значна частина позицій, які були використані, ось це, власне, практика оцінки лісових ресурсів FAO за 2020 рік і потім часткові дооцінки, які були зроблені впродовж 2021-2022 року. Наступний слайд, будь ласка. Власне, те, що взято за основу у нас в нашому дослідженні і на цьому слайді відображено, це те, що ми беремо до уваги всі 4 компоненти екосистемних послуг, які традиційно використовуються. Не 3, а 4. Прошу далі. Звичайно, що використано нормативні акти України щодо оцінки природних ресурсів і земель різного призначення. Ось це наша законодавча база. Ви знаєте, що є низка положень, які слугують для визначення, так, скажімо, в лісовому господарстві, відшкодування втрат лісових ресурсів. І це стосується саме не враховує збитки послуг, які традиційно використовуються. Не 3, а 4. Прошу далі. Звичайно, що використано нормативні акти України щодо оцінки природних ресурсів і земель різного призначення. Ось це наша законодавча база. Ви знаєте, що є низка положень, які слугують для визначення, так, скажімо, в лісовому господарстві, відшкодування втрат лісових ресурсів. Це стосується саме не враховує збитки послуг, які спеціально використовуються. Звичайно, що використано нормативні акти України щодо оцінки природних ресурсів і земель різного призначення. Ось це наша законодавча база. Ви знаєте, що є низка положень, які слугують для визначення. І четверта група – це, відповідно, наукові публікації за цією проблематикою. Ну, я маю на увазі оцінка екосистемних послуг, враховані як напрацювання
вітчизняних, так і зарубіжних вчених, ну, опрацьовано близько 50 публікацій, і, відповідно, щось десь, якісь моменти використано у наших методичних підходах. Прошу далі. Отже, те, що стосується, от, власне, методики, що ми враховуємо. Це, ви бачите слайд, де я вже помітила неточності перекладу, тому що презентація була англійською мовою. Врахуйте, будь ласка, цей момент. Цей перелік, відповідно, тих наслідків, які закладено в методику. Переміщення важкої техніки, там не персоналу, а малося на увазі військових, так? Ось, оскільки це пов'язано із ущільненням ґрунтів, знищенням рослинності, тощо, бомбардування та обстріли можуть призвести не тільки до пожеж, але це і пошкодження ґрунтового покриву, і можливості, ну, власне, порушення екосистеми як такої. Відповідно, те, що стосується всіх ресурсів інших, нерослинного походження ресурсів лісу, димове шумове забруднення відображається на життєдіяльності негативно, зрозуміло, всіх інших тварин, комах, тих, хто живе в лісі, і, відповідно, ґрунти – це забруднення паливно-мастильними матеріалами. Ось, ви знаєте, яка страшна картина, коли ми бачимо території, на яких дуже багато є і боєприпасів, і пошкодженої техніки. Ось, ну, крім того, загиблих тварин дуже багато, та й людей. Відповідно, бойові дії приводять до звукового забруднення, радіоактивного забруднення. Ось, крім того, на територіях, які окуповані або на яких ведуться бойові дії, неможливо виконувати роботи, пов'язані із обслуговуванням лісів, відповідно, екосистеми теж від цього потерпають. Ну і зрозуміло, що ці ресурси на цих територіях немає можливості використовувати ці ресурси, тобто вони фактично не використовуються як місцевим населенням для забезпечення своїх потреб, так і в господарському обігу. Прошу наступний слайд. На цьому слайді відображено ті 4 групи оцінок, які ми здійснюємо згідно класифікації екосистемних послуг, на яку я наголошувала. Тобто перший блок, він найбільший, найоб'ємніший, це оцінка матеріальних втрат лісової екосистеми внаслідок руйнування, пошкодження і відсутності можливостей для ведення лісового господарства, а також використання природних ресурсів для ведення господарства і для життєзабезпечення. Друга група – це оцінка витрат на відновлення пошкоджених екосистем, тобто приведення їх до, ну, умовно, звичайно кажемо, попереднього стану. Важко було б обрахувати там другу, третю і четверту групу, але хоча б от те, що стосується саме першої складової екосистемних послуг, тобто забезпечувальні, так? Третє – це оцінка втрат лісового регулюючих послуг і послуг підтримання, тут знову ж таки неправильний переклад. І четверте – це, відповідно, оцінка компенсації за втрату культурної, естетичної, рекреаційної та ландшафтної складової лісових екосистем. Продовжуємо далі. Ми обґрунтували різні методи оцінки, які будуть застосовані. Хочу відразу сказати, що, ну, єдиного підходу
ну, через складність об'єктів оцінювання, ну, бути не може. Тому ми до кожної групи оціночної формували свій перелік і обґрунтовували, чому саме ці методи і яким чином вони можуть бути застосовані. Тут просто загальний такий перелік. Прошу далі. В загальних положеннях методики ми обґрунтували, які саме підтверджувальні дані повинні бути представлені для того, щоб вони були прийняті як аргументи в тих самих судових інстанціях, тому що, от скажімо, те, що стосується тих прикладів, що ми розглядали саме внаслідок воєнної агресії, ну, фактично, із сум, які, на які претендували, 10% йшло відшкодування саме через неналежність представлення оцих аргументів, тобто підтвердження цих втрат. Тому це мають бути задокументовані дані, які не можна оспорити. Тобто це не може бути пояснювальна записка, де що і як відбулося. Ось, це відповідно мають бути результати польових досліджень, ось, встановленими комісіями, що підтверджуються дані ГІС. Відповідно, у нас зараз ці можливості є. Це супутникові знімки найперше, і відповідно все одно за будь-яких обставин, які ми б здавалося прозорими, ці докази не були. Зрозуміло, що будуть сформовані незалежні комісії, які будуть перевіряти ці дані. Ось тому ми якби відразу закладаємо, от по максимуму забезпечити ці претензії первинними даними, які би були, знову ж таки, підтверджені відповідними знімками, прив'язані часово, прив'язані за координатами, для того, щоб не було сумнівів, що саме цей блок втрат, відповідно, ми можемо демонструвати. І чим більше таких буде представлено доказів, тим більшою мірою достовірніше будуть виглядати ці претензії, ну і можна буде очікувати на їх відшкодування. Прошу далі. І от, власне, якби сама методика. Це так, коротесенько, зробимо акценти на тому, що ми оцінювали і яким чином. Отже, перша складова – оцінка матеріальних втрат лісової екосистеми внаслідок їх знищення, пошкодження і відсутності можливостей для ведення лісового господарства та використання лісових ресурсів для життєзабезпечення населення тих територій, де ці ресурси розміщені, де ці ліси розміщені. Ну, от, власне, це, як ви вже зрозуміли, буде кілька таких блоків оціночних оцієї матеріальної складової, тобто ресурсно-забезпечувальної складової екосистемних послуг. Ось, і ми таким чином їх сформулювали. На жаль, тут я бачу спотворені формули в процесі перекладу. Але якщо когось зацікавить, ця публікація вже здійснена в міжнародному журналі, і в презентації є її бібліографічний опис, і посилання можна буде ознайомитися. Отже, те, що стосується цих складових. Ми, відповідно, бачите таку ну, зрозумілу формулу, тут особливо і немає проблем. Тобто обсяг ресурсу множимо на ціну, там вартість визначена цього ресурсу, і таким чином по ресурсно ми фактично пропонуємо оцінити ці втрати так, як подано в таблиці. Це наступний слайд. Англійською мовою таблиця, ви бачите різні види ресурсів, перераховані, ось починаючи із безпосередньо деревних, недеревні, супутні
ресурси, частина значна їх у площі формується. Ну і відповідно, якщо ми говоримо втрати деревини, то в цьому випадку ми в метрах кубічних пропонуємо цей розрахунок. Ось і передостання колонка – це відповідно, що ми оцінюємо, точніше, наслідок чого ми будемо, наслідок чого відбулися ці втрати таким чином. Крім компонентного методу, для оцінки інших складових ми передбачаємо застосовувати порівняльний метод, метод опущеної виходи, метод прямого розрахунку витрат і балансовий метод. Ну, зокрема, наступний слайд. Зокрема, доповнюється ця оцінка такими складовими, як оцінка опущеної вигоди, яку можна було б отримати від збереження ресурсу, чи території, чи окремого об'єкту. Це от формула 2. І ми тут розраховуємо сукупний опущений прибуток, який міг би бути отриманий, якби цей ресурс було збережено, чи ця територія, чи об'єкт. Ось. Ну і, відповідно, наступна. Наступна таблиця – це що? Розшифровочка. Що ми сюди включаємо? Доходи від продажу, лісозаготівлі, деревини, недеревних продуктів лісу, тобто побічних продуктів, доходи від туристичної рекреаційної діяльності, полювання, продажу посадкового матеріалу. Ось, і за основу береться звітність лісогосподарств за попередній періоди. Тобто використовуємо такий метод інтерполяції, тренду виявлення. Ось і таким чином це може бути оцінено. Наступна складова – це слайди 16-17. Це оцінка втрат, пов'язаних із тим, що немає можливості догляду за лісовими ресурсами, відповідно, немає можливості працювати на цих територіях. Ось, і тому ми не можемо ні забезпечити роботи по гасінню лісових пожеж, ми не можемо забезпечувати роботи, які стосуються боротьби зі шкідниками, з хворобами. Ось, відповідно, догляди, рубки догляду здійснювати, санітарні тощо. Зрозуміло, що це призведе до негативних наслідків як в короткотерміновому, так і в довготерміновому періоді. Відповідно, і формула демонструє те, що ми визначаємо оці втрати через неможливість догляду і управління лісовим господарством. Наступний слайд, уточнюємо ці індикатори в таблиці. Наступний слайд. Це оцінка втрат у зв'язку з відсутністю можливостей забезпечення умов для життєдіяльності людей, які живуть на території, і, відповідно, використання ресурсів лісу для виробничих потреб. Ми говоримо про те, що ліс є складовою екосистеми, яка дозволяє жителям території отримувати певні блага. Ось, і коли ми не можемо цього здійснювати, а тут вже варіацій багато, починаючи з заборони, навіть з заборони відвідування лісів, навіть на тих територіях, де не ведуться бойові дії, ну, от, скажімо, це стосується Волинської області, тому що значна частина північних масивів замінована, і доступ до цих лісів,
що зроблено? Заборонено. Заборонено. Тобто громада фактично потерпає від цих заборон, але ну, що ми зробимо? Треба берегти життя. Ви, мабуть, знаєте, які жахливі прецеденти трапляються, коли ці заборони порушуються. Ось, і відповідно ці втрати ми пропонуємо розраховувати як добуток обсягів використовуваних ресурсів на ціну продажу ресурсу. Хочу сказати, що для тих самих північних регіонів ну, часто це суттєва частка доходу домогосподарств, саме от збирання грибів, ягід, лікарських рослин, от, і ми зрозуміло, що це теж враховуємо. Наступний слайд показує, що включається в табличній формі, які ми, відповідно, індикатори закладаємо. Дякую. І далі оцінка. Оцінка втрат, точніше витрат на запобігання або зменшення збитків. Ось, тобто це вже, можна сказати, такі поточні витрати, пов'язані із гасінням пожеж, з необхідністю відновлення інфраструктури. Відповідно, для того, щоб вчасно відреагувати на ту ж саму небезпеку пожежі, потрібно збільшувати кількість патрулів, чисельність людей, які задіяні в патрулюванні. Це стосується і наших територій, які не окуповані, патрулювання здійснюється досить таки потужно. Ну і ми пропонуємо систему індикаторів, які ми закладаємо у цю складову. Так, тут таблиця є. Так, прошу наступний слайд. Таким чином, по першій складові, яку ми назвали, це от, власне, оцінка ресурсної складової екосистемних послуг, ми пропонуємо визначити як суму оцих попередніх складових, які я щойно озвучила. Так, це по першій складовій. Наступний слайд, будь ласка. І ми переходимо до оцінки другої складової екосистемних послуг. Оцінка витрат на відновлення порушених екосистем до попереднього стану. Ми два методи пропонуємо. Це прямого рахунку і нормативний підхід для того, щоб ці витрати визначити. Наступний слайд, будь ласка. Тут є низка індикаторів, які ми пропонуємо врахувати. Ось, і відповідно визначаються вони так, як і в попередніх випадках. Ось, тобто тут кількість одиниць, залежно від одиниці виміру, кількісний показник, перша колонка, знову ж таки, похибки перекладу, ціна або податок, або такса, ну і відповідно сума, яку ми вважаємо, що відображає вартість тих витрат, що ми маємо понести для відшкодування цих ресурсів. Прошу далі. Двадцять шостий і 29-й слайд ми присвятили висвітленню тих пропозицій, що, на нашу думку, певною мірою дозволяють оцінити втрати регулювальних функцій лісу і функцій підтримання екосистем. Ми ці дві складові звели в один оціночний блок у зв'язку з тим, що, як ви знаєте, вони досить тісно пов'язані. Регулювальні і послуги – це не послуги з технічного обслуговування, а послуги з підтримання. Тобто, от знову ж таки, неправильний переклад дає підтримання екосистем. Ось, тобто ми тут розуміємо, що
Для оцінки цієї складової, ну, найбільш вона проблематична. І дискусія ведеться, як можливо це зробити. Є пропозиції, от в міжнародній практиці в доларах пораховано, як можна оцінити ту чи іншу складову. Ну і зрозуміло, що ми теж апелюємо до цих публікацій, до цих аргументів і використовуємо їх в своєму дослідженні. Саме тому обрано коефіцієнтний метод, експертний метод, ось які дозволяють метод непрямого ринкового оцінювання, ось які дозволяють оцінювати втрати через неможливість реалізації основних регулюючих функцій і функцій підтримання екосистем. Ну, найперше, ми говоримо про регуляцію кліматичних умов, тобто температури земної поверхні, повітря, кругообігу вологи, потоків повітря. Це стосується теж такого важливого показника, як саморегуляція локальних природних екосистем, тобто складу та якості повітря і поверхневих вод, а також запасів ґрунтових вод. Це функція регулювання ґрунтів, ґрунтоутворення, захист ґрунтів від ерозії. Це природний захист від шкідників, захист від стихійних лих. Це пом'якшення несприятливої дії кліматичних умов, ми беремо до уваги і берегоукріплення, і захист від паводків, від підтоплення, пожеж, захист населених пунктів від буревіїв, а також зменшення механічного пошкодження сільськогосподарських культур вітрами, захист полів від пилових бур, зменшення впливу приморозків на врожай, ось, тобто от те, що стосується безпосередньо агросфери. Ну і зрозуміло, що кліматоутворюючий чинник, тобто ця складова, яка пов'язана з великими масами, лісовими масивами, а вони у нас є, це підтримання біорізноманіття, теж такий дуже потужна складова, і депонування парникових газів. Ось такі основні складові, на що було зосереджена наша увага і що відображено в таблиці, яка, ну, розбита на слайдах на кілька. Прошу продемонструвати ці складові. Так, отже, власне, ми з вами розглянули третю складову і четверта складова – це оцінка компенсації затрату культурної, естетичної, рекреаційної, ландшафтної складових лісових екосистем. Четверта компонента. Ті методи, які ми вже оговорили, були використані, але крім цього ми використали методи, які застосовуються в рекреаційній туристичній діяльності – це от метод витратів на проїзд, гедонічного ціноутворення і умовної оцінки. Будь ласка, подивіться таблицю. От, власне, ми говоримо про природні ландшафти, і ми оцінюємо оцей ландшафтний підхід. Він дуже характерний саме для рекреаційного природокористування. Це, от, власне, моя царина і моїх наукових інтересів, рекреаційне природокористування. Ось, але зрозуміло, коли ми говоримо про лісові ресурси, то ми не можемо не розглядати ті складові ландшафту природного, лісового, які пов'язані із біорізноманіттям і тими процесами, які відбуваються в екосистемі. Ось, тому що вони якби і апріорі є тим цінним рекреаційним ресурсом, який ми розглядаємо як такий, що дозволяє забезпечити відпочинок, відтворення фізичних, психоемоційних кондицій людей, і прекрасно розуміємо, що це частина нашої культури, нашої самоідентифікації, особливо це
я відчуваю як жителька північно-західного регіону з високим рівнем лісистості. Ось ми десь просто себе бачимо, ну от як хтось себе більше ідентифікує з полянами, наша історична пам'ять, ну так ми себе ідентифікуємо з древлянами. І от, власне, для нас це частина нашої культури, це частина нашого ментального багатства, потенціалу, тому і відновлення наших життєвих сил теж сприяють ці ресурси. Ми говоримо про складову пізнавальну, духовного збагачення. Ось ми говоримо про можливості отримання інформації, спілкування з природними компонентами, які так важливі для нас сьогодні, от оскільки відновлення життєвих сил, ну, мабуть, в рази зростає ця потреба за умов такого пресингу, який ми нині переживаємо. Прошу далі. Ми, власне, тут подаємо узагальнену формулу оцінки збитків від і завданої шкоди, збитків і втрат від завданої шкоди лісовим екосистемам внаслідок збройної агресії за ось цими чотирма складовими, які я вам прокоментувала. Прошу наступний слайд. На двох наступних слайдах ми узагальнили це напрацювання і, власне, даємо коротеньку інформацію про те, для чого це здійснено, що ми хотіли показати цією методикою. Ось і на нашу, наступний слайд, будь ласка, і на нашу думку, використання цієї методики, такий підхід, який ми обґрунтовуємо, дозволяє максимально аргументовано підійти до оцінки шкоди та збитків від втрат чи пошкоджень лісових екосистем та об'єктів в їх межах, завданих Україні внаслідок збройної агресії, і дозволяє перейти до формування відповідних адресних фондів на відшкодування втрат, понесених втрат і витрат. Наступний слайд. Коментарі, тобто це те, що я сказала в вступному слові, у зв'язку з чим ми провели це дослідження. Зазначу, що Інститут ринку та економіко-екологічних досліджень Національної академії наук України. Ось доповідь була здійснена 14 квітня минулого року на конференції і відповідно доповідалася на науковій раді Державної установи Інститут ринку та економіко-екологічних досліджень. Ось, ну і результати англійською мовою ця публікація відображені в журналі Forestry Study, дослідження лісового господарства, так переведено назву журналу. Тому, якщо в когось буде бажання більш детально опрацювати чи подивитися цей матеріал, ви можете використати цю публікацію. Наступний слайд. Я вам всім дякую за увагу, бажаю здоров'я, успіхів, перемоги нам всім і завдяки цій перемозі, щоб ми повернулися до мирного життя, до відновлення своєї любої країни. Дякую. Дуже дякую, пані Лариса, за чудову презентацію. Отже, маємо кілька запитань до вас. Отже, запитання перше. Ваша методика оцінки шкоди внаслідок збройної агресії, чи може ваша методика оцінки шкоди внаслідок збройної агресії також використана для оцінки пошкодження національних природних парків або лісових фондів? Так, безумовно. До речі, в таблицях, ну от в самій методиці для розрахункових таблицях, ми значною мірою апелюємо до тих показників і тих такс, які закладені у
порядку відшкодування шкоди, завданої об'єктам природозаповідного фонду. Ви знаєте, у нас є такий нормативний акт. Він значно новіший, ніж попередній, який стосується безпосередньо лісового господарства. Ось, і ми навіть, ну, була така думка щодо природозаповідного фонду здійснити, таку пробну оцінку здійснити на матеріалах Дністровського національного природного парку. Ось, і, але наразі я переключилася на інші питання і вже от не контактувала з цією групою, тому що паралельно із нашим завданням, яке дала нам Національна академія наук, Мінприроди аналогічно сформував групу робочу, ми там брали участь теж. Ось, і там окремим блоком і дуже велика увага саме приділялася об'єктам природозаповідного фонду і тим втратам, які будуть понесені. Зрозуміло, що це на порядок інші позиції, і зрозуміло, унікальні території оцінюються, ну вже це вже інший рівень цифр. Але принципова схема, якщо не говорити просто про оціночні показники, на мою думку, може бути, я не скажу, що це універсальна методика, ні, ми на це і не розраховуємо, але окремі позиції можуть бути використані. От, власне, навіть працюючи в цій робочій групі, ми спілкувалися з директором парку, от вони ж ці території окуповані і, відповідно, доступу до них в них не було. Ось, але ми узгодили низку показників, що от так оця методика, яку я пропонувала, може бути використана і для оцінки збитків національних природних парків і інших об'єктів природозаповідного фонду. Дуже дякую. Інше питання не дуже чітко задане. Я, якщо я правильно розумію, його сформулюю. Якщо ні, то, будь ласка, той, хто його задавав, уточніть. Як роботи з демінування, розмінування можна враховувати в оцінці території? Чи це перший варіант мого розуміння запитання. Другий варіант, чи потрібно спершу проводити це демінування для того, щоб проводити оцінку? Я зрозуміла. То дивіться, який нюанс. Зрозуміло, що ті роботи, які будуть проводитися з демінування, ну і відповідно, це не тільки буде демінування, але і оцих залишків боєприпасів, техніки, яка на наших територіях залишиться, маю на увазі, пошкоджена. Це будуть робити спеціальні служби, і це буде оцінено і фінансуватися окремо. Але поки ця територія буде очищатися від цього всього, на ній же ж нічого іншого вестися не буде. Ось, і відповідно комплекс робіт супутній, пов'язаний із виконанням цих робіт, аналогічно, скоріше всього, буде покладено на лісові господарства. Ви знаєте, зараз відбулася, навіть не знаю, як це назвати, трансформація, реорганізація нашого сектору лісового, ось, але, власне, на цій організації. Ось, тому ми включили, що ці витрати будуть частково і в контексті діяльності цих організацій, це раз, а по-друге, це ота складова недоотриманого прибутку. Тобто, в будь-якому випадку, на цей період, поки буде відбуватися очищення цих територій, господарська діяльність, ну, ніяк не буде здійснюватися. Тому ми будемо мати оці неявні втрати, ті, що ми вже вклали і врахували. Таким чином, ну, якби логіка таким чином побудована. Дякую. Хочу зачитати коментар з чату. Гарне дослідження. Чекаємо на розповсюдження дослідження та презентації. Багато до вас запитань. Ось, наприклад, таке запитання. Як ви
Як ви можете оцінювати в вашій методиці такі послуги екосистемні, як утворення ґрунту, захист ґрунту від ерозії? Ну, я не дуже розумію це запитання. Можливо... Я розумію питання. От це потрібно звернути увагу на специфіку методики, які ми пропонуємо. От, скажімо, частина тих втрат, які ми пропонуємо і прописані в наших таблицях, можна здійснити, застосовуючи імітаційні моделі і методи дослідження, і моделі заміщення. Тобто протиерозійний захист. На що націлений? На те, щоб не відбувалося вимивання, відповідно, не пошкоджувалися ґрунти, передбачаються заходи, які дозволяють, точніше, які унеможливлюють або зменшують втрати для сільськогосподарських угідь. Правильно? Правильно. А якщо ми не зможемо здійснювати такі заходи, ми ці втрати будемо мати. І найпростіше це оцінити шляхом оцінки недоотриманого доходу фермерськими чи іншими сільськогосподарськими підприємствами, шляхом вилучення частини родючих посівних площ із обігу або зменшення родючості на цих територіях. Ну, це класичний підхід, тут я нічого нового не придумала. Дякую. Ще запитання. Які методики ви використовуєте для оцінки постмілітарного впливу на біологічне різноманіття лісових екосистем? Оце якби найскладніший момент. Тобто тут авторської пропозиції немає. Ось, є низка публікацій іноземних авторів, які, до речі, частина з яких стосується саме природно-заповідного фонду і втрат національних природних парків, того, що, наприклад, в них були саме такі дослідження, і вони встановлюють таксу залежно від рівня заповідності тої чи іншої території і, відповідно, унікальності тих природних об'єктів, які були порушені. Ось. І друга складова – це унеможливлення збереження біорізноманіття через обмеження тих самих коридорів чи місць міграції. От. Зрозуміло, що тут, мабуть, має бути такий адресний підхід, тому що територія міграції, я не фахівець, але те, що начиталася, територія міграції для різних видів тварин, птахів, вона різна. І, відповідно, чим більший цей міграційний ареал, тим більша площа під оцінку підпадає. Ну і тим більше виходить, що потрібно відшкодувати втрати. Дуже дякую. І хочу якби в зв'язку з цим наголосити, що у нас буде завтра дуже така цікава і важлива секція. Це якраз методику відновлення природних екосистем і ревайлдингу, і будуть виступати якби гарні експерти. Тому можливо, якби оце питання можна ще трошечки обговорити і завтра. Ще запитання, як ваша методика враховує той факт, що збитки продовжуються, адже більшість методик оцінки оцінюють збитки, які вже відбулись? Ну, я не розглядаю це так. На певний період часу ми будемо формувати цей запит, так, от в міжнародній інстанції судові. Тобто це, скоріше всього, буде період, коли, дасть Бог, закінчаться бойові дії, відповідно, ми не будемо мати нових прецедентів для оцінки. Але я абсолютно з вами згідна про накопичувальний характер шкоди, яка вже завдана на даний період часу.
І, скажімо, для відновлення, от в тій частині таблиць ви можете передивитися, коли ми говоримо про особливо відновлення до попереднього стану, я наголошувала умовно від попереднього стану, так? Тому що раз порушена екосистема, ми не можемо повернутися до попереднього стану. Ми її відновлюємо, це вже інша екосистема. Я це розумію. І тому десь ці терміни, коли вживаються, вони носять такий умовний характер, вони не відповідають дійсності, це буде інша екосистема. Але все-таки це та екосистема, яка буде забезпечувати життєдіяльність організмів певних, тих самих людей, приведення її десь до того рівня лісистості, якщо ми говоримо про лісові екосистеми, які були. Зрозуміло, що це вже буде інша ярусність. Це вже буде інший підлісок, тому що от попередній вигорів. Скоріше всього, автентичні рослини, які були в найнижчому ярусі, це будуть інші. І більше буде бур'янових, нетипових для лісової екосистеми рослин. Ми це все розуміємо. Тобто це буде якби шкода продовжуватися. Пролонгація цих негативних ефектів, це будуть навіть не десятиліття. Ось, то ми, відповідно, при оцінці цих відшкодувальних заходів пропонуємо використовувати метод ануїтету, тобто перерахунку майбутньої, теперішньої вартості витрат і тих самих інвестицій на майбутні періоди. Ну, це, відповідно, сума суттєво збільшується, так? Ось, але це обов'язково потрібно робити. Якщо ми закладемо теперішні витрати і теперішні інвестиції, от, то через 2 роки це буде інші гроші, а через 10 то це вже буде зовсім-зовсім інші гроші. Тобто ми в методиці на цьому наголошуємо. Дуже дякую, пані Ларисо.